Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Любочка не хоче вставати на дистанційне навчання. Любочка, вставай на дистанційне навчання, Любочка, давай. Любочка, просинайся, уже 10 часов, пів десятого. Так що вставай хоча б на третій урок сходи. Давай, вставай. А це я. Красива я. Да, Сіма? Сігма. Що Сігма? Сьогодні пасмурна погода. Така. Чуєте? Ну ні, це півень. Їсти хочеться, бляха, постійно. Сьогодні туалетні сторіс не знімаю, тому що що-то інстаграм взагалі не хоче працювати. Не хоче працювати. Так гарно. Та свічки співають. А я думаю, що я це удалила інстаграм і загрузила його знову. А пароль-то у мене в черкасах в блокноті. Та пішов вон! Сусідський кіт задовбав. Залицяється до моєї Сіми. Ну він не красивий, наші коти красивіші. Сіма, наші коти красивіші. Ти чуєш мене? Сіма. Не чуєш мене? Сісі. Так іди гуляй. Не можна тобі йти туди, до нього. Ти голову помила? Прикинь. Щось нове. Ти що, навіть забула, куди ти йшла? Ні. А куди ти йшла? Розтяжка кобра. Я тільки його включила, бо тут бложку. А, типа, це таке, як у тебе дистанційне навчання буде? Люб, ти скоро букви позабуваєш. А, Б, Б, Г, Д. По факту рознесла. Ти голову помила. А? Ти голову помила. А тобі завідно? Да. Ти знаєш, як я даже покупалася? В ванні. Поліжала. Знаєш, ти набирала воду? Ну, я, типа, як не набирала воду, а просто коли мочила голову, і вона стікала. А. Бля, баба сказала, тут не знімати, бо тут наче в сараї. Кажу, та ті, кому треба, знають, що тут ремонт. І показували, що тебе тільки от правильно. Сьогодні пасмурна погода, настроєння дуже гамняне. Ну, хорошо, що у нас є в черновиках, що викладати в інстаграм. А, в інстаграм, в тік-ток. Що я хотіла вам сказати? Пусти мене! Підходіть. Люба, обнімай, обнімашки. Значить, хочу вам сказати, що тут просто не жила кімната, була до війни. От. Тут должен був будь ремонт. І може він і буде. Не знаю коли, правда. От. І сюди поселилися дівчата, тому що це єдина свободна кімната. Там я, Люба не хоче зі мною спати поначалу, то поспала трошки, поки дуже страшно було. От. А тепер дівчата сплять. Так, і там вам дівчата задавали
запитання в Ютубі. Щось там. Ну, я потім подивлюся запитання, ці треба буде виписати, і дівчата повідповідають вам по очереді. Угу. От, так що не лякайтесь, тут все чистенько, попилососено. Пилюка тут постирана, просто що такі от стіни. Ну, так, да, нема ремонту. Але все нормально. Чисті постелі, так що все, все у нас тут хорошо. Хто переживає, переживає, переживає. Мамка. Получить доступ к сайту. Да? Не удається? Да, не удається получить доступ к сайту. І в Фейсбук даже в мене не заходить. Фейсбук теж, Фейсбук і Інстаграм, це ж не те саме постійно. Ну да, Фейсбук теж не заходить. У мене теж не заходить, ну так. Короче, не буду сидіти в Інстаграмі. Хто хоче мене знайти, хай шукає в Телеграмі. Я там всегда отвечаю. От единственное, кто моя, то не шо А в мене... Даже був... Я даже в Дірект не могла зайти, поки не обновляла. Потім трошки зайшла, і дуже воно лагало-лагало там. То показує, я поотвічала на Дірект, давно показує, що не поотвічала. Угу. От, а потім... А потім я взагалі сьогодні не можу зайти в нього. А я удалила його. Я теж удалила. Я двічі удаляла, загружала. Мам, а я 6 раз. У мене з п'ятки сипеться, подивись. Да, мам, ти просто по хлібі потопталась. По якому хлібі? У мене п'ятки сипляться. Да, і мені пише, що у вас немає інтернету. Треба тебе вже переплести, або я не знаю, що. О, щось мені прийшло. Зараз подивлюсь. Ти що, захапилась? А скільки в тебе це віддих? Минута? Да, 4 минути після двох кофів. Я довго, це довго. Що захапилась? Когда поднимайте колени и вдыхайте, когда опускайте их. Ненавижу кардіотренірувок. Мене воспалилося, все капець. Давай, давай, давай. Що, а, так ти нам ще один раз. Що? Давай. На перерив. Опять перерив ціла минута? Ні. А скільки? 20 секунд. Футболку чисту надінь. Чого ти грязні? А я вже поправилася. Ні, не очень. Два, і раз, і раз, і раз, і раз. Все, не надо мене сьогодні. Давай, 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 давай. Давай, последній раз. Раз. Та все хорошо получається. Попа, як горів буде. Дупа. Non più trai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girando, delle belle trovando al riposo, ma ci sei trovato un cibo d'amore, delle belle trovando al riposo. Mamma! Пятки не касаются пола при прыжках. Не касаются. Подивися. А ти касаєшся. Не касаюся. Половина времени. Спортом займається дитина. Осталось на інтервальному голоді. Вообще молодець. 5, 4, 3. Ось. Да. Так. Люба співає Кіці як дитині. За степами морями, за степами морями, не покине Киця та вогняна. Вогняна. Животик. Раз, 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 раз. Спирация. Раз, раз. І що там баба може виносить картошку? Ні. Дощ. Забирай її. Та хочу щось заблисти косічку. Мамочку. У мене шикарні косічки, їм 5-й день. Вони ужасні вже. Серйозно? Да, вони дуже жахливі. Люб, ти знімаєш чи ти ліпаєш ту камеру туди-сюди? Туди-сюди! Легше. Я там принесла, там два маленьких і два великих. Тілечко.
Ми з любою. Поснідали. Люба зі мною теж на інтервальному голоді вирішила бути. Восьмий день, чувствую себе прекрасно. Нічого в неї не болить, навіть зарядку робить. Угу. А це ми ось ще з нею яблучка їмо. Такі діла. Мамка щось казала виносить картоплю. Ну, ключить. Ну, погода така непонятна, вроді дощ, то не дощ. Але так гарно. Тихо, немає вітру, прям красота. І не холодно. Не холодно, так. Да. А ми з Люби хочемо пихати мазін. Не пам'ятаю, що треба купити хліба. Печу. І шоколадку. А я вуга не буду купити. Чо? Ну, там же ще купимо. Подивимося. Що ще ми купимо? Це ж надо надавила, тут таке воспалилося, прям гуля, таке твердюще. В общем, що я хочу сказати, знаєте, Інстаграм не працює, я буду балакати на камеру. Що люди, яких все нормально, не знімають на камеру нічого. Знімають тільки ті, яких трошки не вистачає. Ну, от. Ну, це так мої наблюдення, да? От, в кого все хорошо, хто щасливий, той не береться за камеру і так далі. Хоча тут можна поспорити, знаєте. От, ну я закінчу думку свою, та, що мені прийшла. А те, що вони получають за те, що вони знімають, це їм, як знаєте, компенсація їхніх страданій. От, того, що от, у багатьох людей... Я не знаю, сказати, ну, знімати на камеру це як якась віддушина, да, віддушина якась. От їм так хріново-хріново, і тут вони раз беруть камеру і телефон, не знаю, хто що бере, і тут улибаються, типу, все хорошо. На самом деле не все хорошо. Рибка. Наташа, така жирна. Та, що наїлася вже. Вже одна рибина лежала, треба її доїсти. Кому вона там нужна? З кістками. Головне, що пережовує, щоб ніде в кишки не застряла. Угу. Дивіться, які красиві ось мамки вилазять. Такими колокольчиками. А там воно, я показувала, то вже мамка-хазяйка в мене. Ось такі. Колокольчики і жовтанькі. І? А там начинає, я дивлюсь мультик. Купить моє очі, а Сіма на цьому сидить, в якійсь там, я не знаю, щоб молоти. Убери волоси. Да, за вуха. За вушко. І з другої сторони. Ой, я би ті косички теж би поховала. Це я косички не ховала, то мені взагалі давала. З Любою зібралися поїхати трошки в магазин. Розвіятися. Ой! От вони мені сказали, давай мені... Ой, вибач. А ну, підожди. Ми їдемо в магазин. Я сьогодні поміряла штани, і вроді би вони на мене... Я вже поправилась. Я не хочу поправилась. Я хочу бути красива і стройна. Та їдь, блін! Я хочу, щоб не коло мене їхали. Я хочу ззаду їхати, їдь. Коло мене. Нога мені зін. Та не їдь, не роби такого. Впадеш і ударишся. Диви, вроді один асфальт. Тут цілий, а там дирявий весь, да? Да-да. Іменно так. Бачила? Да. Молодець.
яка на сидінні, я б вкрала. Та вкрала б. Короче, ми скупилися з Любою. Ой, скупилися і їдемо додому. І вона так їде. Куди? О, зараз буде. Зараз буде транспаковка. Короче, походу сухий закон відмінили, бо бачила, мужик стояв з водкою і від нього воняло перегаром. Ну, не можна війну горілку продавати, прикинь? Безпреділ який буде. Так безпреділ буде, я в тому смислі. Короче, купили палочки з розміром. Давай, отак ще вище, підніми до вище голови. Ну, все. Далі. Дві шоколадки. Ні, я знімаю, вона вкрала. Дві шоколадки. Буду ще сама розпаковку зробити. Давай, ти ж безтолкова. Тепло? Да. Рознось зразу, лімон. Я безтолкова, я не вмію. Лімон рознось. Я не вмію. Щас получиш. Я безтолкова. Давай. Кишці сардіну одну. Перець. Кишці сардіну другу. Хлібину і яблуко. Отакі. Все. Ну що, виключили? Ну, там вечір видно, щось включене було. А потім вже як виключили, і все виключилося. А, виключили. Та хіба це, де б воно було чути, ти що? Мені Катя, мені так Катя, я не знаю. Ну так не чуть уже ж? Не чуть. Ну так, знаєш, воно ж середина не то, Катя. Оце на одній дноті, а тоді і все. Щось виключилось, не знаю. Може Пантелєєвич середину включає нам? Ти проститутка любима, така проститутка. Проститут, проститом, прості господі нам. Ти що, мені руки облизуєш? Та була. Та, де? Фросінька, де ти? Фрося. На хованки гуляли. Клас. Я модна? Да, дуже модна. Ось прям богиня шопінга. І ще в тих чудях. Клас. Богиня. Я дзвоню тебе з Сатурна, ти пішеш хіти, у мене для них є урна. Да? Да. Це я в'язала цей шарфік. Пожалуй, я розплету ці волоски вечора. Лізти будеш? Да. І де їж? Борщ? Каша? М'ясо? Що хочеш? Каша, м'ясо? А вже їв уже? Ні. Руся! А ми тут з дівчиною лежимо, змонтувала влог, зробила прев'юшку. Я виставлю. Ой. Інтересний контент, да, був тільки що. Що це дивиться ось, а тут що? Це що, лиса, чи це вже вигоріло? Що це? А ну фіг з ним, нехай так буде. Мама, отак буде красиво, мама сказала такими. Все, пішли. Мама сказала, що так буде, ну ладно. Криши, як кажуть. Криши, як кажуть. Криши великими. Криши, от переміни до танків сума не міняються. Криши, як хочеш. Ні, криши, як вони кажуть. А то я дуже дрібно тоді бросиш. Отут такі криші. Ну а як? Уже як? Уже ніяк. Хіба що щось не нравить? Я сама попишу. Ти не вмієш попишу. Ніхто не вмієш. Ой. Красиві полудонтики. Я влікательно ріжу салат? Угу. Вже прилетіли лелеки і сюди, до сусідів. Бачите?
Зранку сиділа одна, бачила. Ой. А тепер дві он сидить. Сьогодні так прикольно в лісі гуляти. Така тишина, тишина. Ну, це не ліс, кстати, це посадочка. От. Ось, бачите, прямо під хатою гуляю тут. Чуть, як пташечки співають, бо тут і дні таке віяло, і не чуть було ні пташок, нічого. Цілий день було тепло, а на вечір так якось холодно. Зябко це холодно означає. Хоча я і в дубльонці, але все одно прохолодненько. Прохолодно прямо. Прямо холодно. О, та лосос стоїть. Тут гуляють. Дівки сьогодні гуляли тут біля цього столика. Щось тут пописано. Давайте почитаємо. Діма, ти лох. Іди додому. Ох і дівчата. Ох і дівчата. Ось чорненька. Тряпочка. Зараз покажу вам. Ось дивіться. Ох і дівчата. Діма – це їх друг. Ну і мільйон раз вже показувала. Ну, правда, вже темно і погано видно. Можна ти ночная жриця. Ну так. Нормально тобі? Вкусно? Майонез вкусний? Огірочка, може туди ще солоного. Угу. Завтра добавиш. Хоча може ти доїсти до утра. Ні. Тобі ж, кстати, цю тарілку треба помити. Ти в курсі? Завтра помити. Завтра моя очередь мить. Можна. Ще помить замість тебе завтра один раз. Ну так, я ж замість тебе мила. Угу. А зачем?